На Миколаївщині з'явилось управління стратегічних розслідувань. Поразка футбольного клубу «Миколаїв» у черговому матчі чемпіонату України. Новини на UA Миколаїв, в студії Валентина Гурова. Вітаю! Із організованою злочинністю на Миколаївщині будуть боротись по-новому. Про створення нового управління стратегічних розслідувань під час брифінгу розповіли голова Миколаївської облдержадміністрації та новопризначений начальник управління стратегічних розслідувань Миколаївської області. Це новий інструмент виключно для боротьби з організованою злочинністю. Тут немає економічних злочинів. Тут тільки боротьба з організованою злочинністю і економічне підґрунтя цих груп. Для області це ще один доказ, що держава піклується за правопорядок і веде повноцінну боротьбу з корупцією. Це є прикладом, що новостворена структура буде повністю підтримувати державність, боротьбу з корупцією та організованою злочинністю. Увечері в понеділок, 4 листопада, на трасі Миколаїв-Снігурівка виїхав за межі проїжджої частини і перекинувся автомобіль «Сан'янг Рекстон». Рекстон їхав по трасі з боку Снігурівки в напрямку Миколаєва. Не доїжджаючи приблизно 5 кілометрів до Калинівського кільця, водій не впорався із керуванням, автомобіль виїхав за межі проїжджої частини і перевернувся. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмовано водія кросовера. З місця події його забрала швидка допомога. Про стан постраждалого поки нічого не відомо. Автомобіль зазнав значних механічних пошкоджень. Поразки зазнав футбольний клуб «Миколаїв» у першому матчі другого кола чемпіонату України серед команд першої ліги. Корабели на власному полі поступили з «Гірник Спорту». На 5-й хвилині голкіпер Миколаєва Микита Крюков порушив правила у боротьбі з форвардом гостей Віктором Хомченком у власному карному майданчику. Львівський арбітр Степан Лапко призначив 11-метровий. Пенальти реалізував капітан гостей Володимир Корольков 0-1. На 13-й хвилині команда з Горішніх Плавнів забила другий м'яч, але арбітр зафіксував положення поза грою. З цим рішенням не погодився Володимир Корольков. Після претензій на адресу бригади арбітрів капітан гостей отримав червону картку. Використати чисельну перевагу господарі не змогли, а на останній хвилині тайму друге попередження отримав захисник Миколаєва Дмитро Сартина. І на перерву команди пішли за рівною чисельності гравців. У другій половині гри протягом 30 хвилин команди не змогли змінити рахунок. На 75-й хвилині виникло непорозуміння між гравцями господарів. І екс-футболіст Миколаєва Юрій Батюшин майже з центра поля ударом в дотик перекинув м'яч через Микиту Крюкова 0-2. Господарі намагалися відіграти бодай один гол, але гості вистояли. На 92-й хвилині «Гірник Спорт» організував контратаку, яку результативно завершив півзахисник Антон Котляр 0-3. Після цієї поразки миколаївці з 10-ї позиції турнірної таблиці опустилися на 12-ту. «Гірник Спорт» – 11-й. Услышимся. Всего доброго. До свидания. І це була остання інформація випуску. Наступні новини дивіться о 8:30. Зараз передаю слово в студію «Нового дня» своїм колегам.